Британець Ніл дуже любить собак. У нього їх аж 6. А ще він не довіряє банкам. Зібрану чималеньку суму для собачого притулку чоловік волів зберігати вдома в коробці. Та одна з його собак, Тія, вирішила, що годувати Ніл повинен тільки своїх улюбленців. Вона знайшла коробку, відкрила і зжерла з відкладених 400 євро більш як половину – 220 євро. Ніл відвів пожираку до ветлікаря і посадив її на спеціальну дієту. Коли шлунок пса звільнився від з'їденого, чоловік дезінфікував шматочки і зібрав купюри докупи. Британець сподівається, що банк дозволить обміняти їх на цілі банкноти. Стежте за тим, що їдять ваші улюбленці.